Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? Спочатку швиденько розберемось, чому ці мікроелементи взагалі важливі. Потім зануримось у світ магнію, його роль, як виглядає дефіцит, звідки він береться і як з ним боротись. Далі за такою ж схемою пройдемось по бору. І наостанок, звісно, зробимо ключові висновки. Поїхали! Ну що ж, давайте починати. Розділ 1. І тут ми поговоримо про те, чому ці елементи взагалі варті нашої уваги. Знаєте, про них часто забувають, фокусуючись на великій трійці – азот, фосфор, калій. Але, як ми зараз побачимо, абсолютно дарма. Якщо казати простими словами, то магній та бор – це, знаєте, такі собі сірі кардинали виноградника. Без них не буде нормального фотосинтезу, тобто того самого зеленого листя, яке годує кущ. Без них не буде якісного засвоєння інших поживних речовин. Ну і найголовніше для нас – без них не буде здорового розвитку ягід. Так що так, це справжня основа основ. Гаразд, з основами розібралися. Тепер давайте зануримося глибше. Почнемо з магнію. Що саме він робить у лозі? І що ще важливіше, як зрозуміти, коли його катастрофічно не вистачає? Подумайте про магній як про серце молекули хлорофілу. От буквально. Це центральний атом, без якого листя просто не може бути зеленим і перетворювати сонячне світло на енергію. Тобто немає магнію, немає фотосинтезу. Крапка. До того ж, він ще й допомагає фосфору рухатися по рослині. А от дефіцит – це вже серйозна річ. Може призвести навіть до всихання гребенів. Уявляєте? Окей, звучить серйозно. Але як це побачити на власні очі? Як виглядає рослина, яка буквально кричить нам: «Господарю, мені не вистачає магнію»? Це ключовий момент, бо перші ознаки можна і треба помітити просто під час огляду виноградника. І ось тут є дуже цікавий нюанс, який залежить від сорту. Якщо у вас білі сорти, шукайте пожовтіння. Воно починається з країв старих нижніх листків і рухається, знаєте, такими клинами між жилками до центру. З часом ці жовті ділянки стають майже білими і просто відмирають. А от на червоних сортах логіка та ж сама, але замість жовтого кольору буде такий насичений червоний або навіть фіолетовий. Паттерн той самий, а колір різний. Запам'ятайте це. А тепер увага! Найголовніша підказка – такий собі діагностичний маркер. Щоб не відбувалося з кольором тканини між жилками, самі жилки залишаються яскраво зеленими. Це виглядає, знаєте, як така собі ялинка. Якщо бачите таку картину, це майже 100% сигнал, що проблема саме в магнії. Добре, симптоми ми розпізнавати навчилися. Це вже половина справи, правда? Але тепер треба зрозуміти, а чому він взагалі виникає, цей дефіцит. І головне, що з цим робити. І тут ми підходимо до найцікавішого. Дуже часто причина не в тому, що магнію в ґрунті немає. Він там є. Проблема в тому, що його блокують. Уявіть собі, калій, кальцій і магній – вони конкуренти за місце під сонцем, тобто за поглинання корінням. Якщо в ґрунті забагато калію або кальцію, вони просто не дають лозі засвоювати магній. Тобто магній є, а рослина його, так би мовити, не бачить. З причинами розібрались. Тепер до практики. Як нам допомогти нашому винограднику? Як повернути цей баланс і дати лозі те, що і так необхідно? Ось тут у нас є чудова табличка з варіантами. І вибір залежить від pH вашого ґрунту. Якщо ґрунти кислі, з низьким pH, то наш найкращий друг – це доломітове вапно. Воно і кислотність знизить, і магнієм збагатить. А от якщо pH нейтральний або лужний, тобто вище 6,5, тоді дивимося в бік таких добрив, як сульпомаг або звичайний сульфат магнію. Ось, візьмемо для прикладу сульпомаг. Бачите? 11%. Це означає, що в кожних 100 кілограмах цього добрива є 11 кілограмів чистого магнію. І знаючи це число, а також результати аналізу ґрунту, ми можемо абсолютно точно розрахувати, скільки саме добрива нам потрібно внести. Ніяких здогадок на око. З магнієм, здається, все зрозуміло. Рухаємося далі. На черзі другий наш герой – бор. І тут, повірте, не менш цікаво. Давайте розберемося з ним за такою ж схемою. Роль, симптоми дефіциту, причини і рішення. Якщо магній – це енергія рослини, то бор – це, можна сказати, її репродуктивне здоров'я. Серйозно. Він відповідає за поділ клітин, тобто за ріст. Але найголовніше – це цвітіння і запилення. Без бору пилок просто не проросте, пилкова трубка не виросте, і як результат не буде зав'язі. Тобто можна мати шикарні суцвіття, але якщо бору бракує, врожаю не буде. Ось настільки все серйозно.
А як виглядає дефіцит бору? Тут цілий букет симптомів. По-перше, страждає молодий приріст. Листочки маленькі, якісь покручені, зморщені, пагони короткі і можуть рости таким, зигзагом. Суцвіття можуть просто засохнути. Але найяскравіша ознака – це, звісно, горошіння. Це коли в гроні поруч з нормальними ягодами є купа дрібних, як горох, без насіння. Картина, чесно кажучи, дуже сумна. Добре, страшну картину побачили. Тепер давайте розбиратись, чому так стається, і знову ж таки, що з усім цим робити. Дефіцит бору – частий гість на певних типах ґрунтів. В першу чергу це легкі піщані та гравійні ґрунти. Чому? Бо бор з них дуже легко вимивається дощами. Також у зоні ризику ґрунти з високим pH, особливо після вапнування, бо це робить бор недоступним. Ну і, звісно, посуха. Коли ґрунт сухий, бор просто не може дістатися до коріння. А ось зараз я попрошу максимальної уваги. Це, мабуть, найважливіше, що треба знати про бор. Його надлишок – це отрута для винограду. Дуже токсичний. Межа між «добре» і «забагато» тут надзвичайно тонка, тому з бором правило «кашу маслом не зіпсуєш» абсолютно не працює. Тут потрібна ювелірна точність. І як же нам досягти цієї ювелірної точності? Є чіткий протокол. Крок перший і найголовніший – ніяких дій без аналізів. Спочатку аналіз ґрунту та листя. Крок другий – вносимо рівномірно по всій площі, а не кубками. Третє – ніколи не перевищуйте рекомендовані норми. І четверте – якщо ви вапнували ґрунт, забудьте про бор мінімум на місяць. А ось і практичний інструмент для розрахунків. Подивіться на таблицю. Наприклад, популярний солюбор містить 20% бору. Це означає, що для внесення 1 кг чистого бору на гектар нам потрібно взяти рівно 5 кг солюбору. Не 4, не 6, а 5. Ця табличка – ваш надійний калькулятор. Ну що ж, ми пройшлися і по магнію, і по бору. Час зібрати всі пазли докупи. Давайте підсумуємо ключові моменти і сформулюємо головні рекомендації. Щоб не плутатись, ось вам проста шпаргалка. Запам'ятайте, дефіцит магнію – це проблема старого листя знизу куща. І головний симптом – це зміна кольору між зеленими жилками. А от дефіцит бору – це проблема молодого приросту. Він б'є по верхівках пагонів та квітах. І головний симптом – це деформація. Тобто магній – старе листя і колір, бор – молоде листя і форма. Все просто. І наостанок головний, просто залізний висновок нашої розмови. Так, дивитися на листя і розпізнавати симптоми – це важливо і потрібно. Але остаточний діагноз і тим більше призначення лікування тільки на основі аналізів. Аналіз ґрунту та листя. Не працюйте наосліп, не гадайте. Тільки цифри і наука дадуть вам правильну відповідь і вбережуть від дорогих помилок. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Також для вашої інформації все ще приймаються замовлення на вегетаційні щеплені на професійну підщепу саджанці винограду. Каталог у шапці каналу. Тисну долоню.